Великое щастя, коли маєш можливість дотулитися до істинно талантливої судьби і творчества великого майстра пензлика, яким був Гаврило Глюк. У Закарпатському обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая на честь ювілея художника відкрилася виставка полотен цього удивительно талантливого і неординарного живописця, котрий своєю творчістю у швидке життя складав оду нашій подкарпатській землі і признавався у любві із образительними средствами у своїх щирих і неподроблених чувствах до людей, що тяжко трудилися на своїй землі. Сьогодні в нашому музеї відбувається така дуже світла, дуже гарна, дуже приємна і радісна подія. Сьогодні ми відкриваємо персональну виставку одного з провідних митців Закарпаття, дуже світлої, дуже гарної, талановитої постаті в нашому краєвому мистецтві, заслуженого діяча мистецтв Гаврила Мартиновича Глюка. Виставка вона присвячена такій, може, невеличкій ювілейній даті, тому що сьогодні виповнюється 105 років з дня народження митця. 5 років тому у нас була розгорнута велика виставка творів художника в цих залах. І, здається, минуло не так багато часу. Але глядач знову надзвичайно радіє зустрічі з прекрасним, зустрічі з високим, естетичним, справжнім і чистим мистецтвом. Гаврило Мартинович Глюк – людина, якою не можна не захоплюватися. Мистецтво його живе, мистецтво його вражає, надзвичайно емоційне, надзвичайно динамічне і дуже-дуже таке відверте. Людиною правди, так називали його сучасники. Тяжкою було життя усього неординарного і дуже доброго митця. І хоч його фамілія Глюк переводиться з німецького «гей щасливий», не можу повісти, що жизненний путь його був таким, бо з дійства він змушений був тяжко робити. Рождений на території теперішньої Румунії, Гаврило Глюк свої перші основи здобув у вищій школі зобразительного іскусства у Будапешті, де дістав блестяще професіональне образування, увірено овладівши навиками реалістичного письма. Мені вдалося записати спомини доньки художника про ті часи, в які жив художник. Когда он пошел в школу, в первый класс, там первый, второй, родители были очень бедными и не могли оплачивать его учебу. И тогда учительница сказала: ну раз твои родители не платят за учебу, мы будем... Тогда, говорит, ты будешь сидеть просто как парта, как стол, как мебель в классе. И можешь заниматься всем, чем хочешь. И тогда он начал рисовать. Он говорит, он стал наблюдать за детьми. Он действительно начал рисовать парту, доску, учеников, девочек, мальчиков. И вот так в нем зародился, вот в нем заметили тогда этот талант, что в нем есть талант рисовальщика. Потом обратили внимание, уже когда учился в гимназии, тоже 2 учителя обратили внимание и познакомили его с женщиной-меценаткой из Будапешта, которая взяла его под свою опеку, и он отправился учиться 14-летним мальчиком в город Будапешт. Сам, вдалеке от своих родных, близких, и начал учиться. Очень много. Рисовал. Причем отправили его учиться на резчика по дереву. Он учился у известных мастеров, которые обучали его резьбу по дереву. Это было днем, а вечером он учился в вечерних школах по рисованию. И вот когда он учился в вечерней школе по рисованию, рисунок там вел Рейте Иштван. И он обратил на него внимание и посоветовал ему поступить в художественную академию. И так вот в 1931 году он поступает в художественную академию в Будапеште и учится там до 1933 года. Затем, так как он был румынский подданный, он должен был вернуться и отслужить воинскую службу в рядах румынской армии. И он возвращается в Румынию. Но так сложилась судьба, что он, вот интересный тоже такой эпизод есть из жизни, что он, когда возвращается уже после армии в Сигет, ему дали возможность оформлять церковь
в самом Сигете он оформлял деревянную церковь, как резчик по дереву. Вот. А потом доля опять распорядилась с ним так, он был недоволен тем, что он делает, и он решил уехать в большой город. Едет в город Будапешт, и там работает художником рекламы кино. Пишет эти рекламные щиты, оформляет, а в выходные дни он едет за город, вот там были такие курорты известные, вот я уже не помню, какие их названия, и там очень много рисует, и этими рисунками вот на пляже, по городу он себе зарабатывал на жизнь. И он рассказывал, что он уже дошел до такого совершенства, что за 2 минуты были готовы рисунки, портреты. Вот так он себе вот таким способом зарабатывал. Він надзвичайно цікавий співбесідник був. Я просто не можу згадати один такий епізод, як він розповідав, як в Бухаресті його в армію взяли. Значить, на площу в Бухаресті то було, зігнали 10 тисяч рекрутів. І треба було, виявляється, одного рекрута взяти в армію. І він мені розказує, і от ви собі уявіть, вийшов на помост якийсь там начальник воєнний, окинув оком і каже, от ти підеш служити. Так що, бачите, яка судьба, яка доля була у Гаврила Мартиновича, що дійсно, от, вроді би 10 тисяч було з кого вибрати, а іменно впала, так сказати, як кажуть, жребій, льос на Гаврила Мартиновича. 41 год, начинается война, и он вынужден был идти в ряды советской армии. Но так как он был беженец из Румынии, то его не берут в армию солдатом, а он попадает в строительные батальоны и роет окопы. И всегда они на передовой, он говорит, и никогда мы не знали, говорит, пули свистели над головами, и мы никогда не знали, кто из нас останется живой. Пили воду из грязных луж. Говорит, укрывались. Ну вот что было, говорит, и чтоб не мерзнуть, говорит, такие были осенние, допустим, очень холодные вечера, так, говорит, они раздевались догола и накрывались шинелью. И так, говорит, они спасались от холодов. Ну вот в 43-м году под Сталинградом, когда они рыли окопы, готовились к приходу армии, ему отморозило конечности. Так что он попадает в медсанбат, и несколько месяцев его выхаживают, и он пишет очень много там портретов этих медсестер, врачей, раненых солдат. И один из военных предложил ему, что вы такой способный, вы такой талантливый, почему бы вам не поступить, вот кончится война скоро, чтобы вы поступили в Академию имени Грекова в Москве. Это была военная. И он так захватился этой идеей, что он решил, что он себя должен попробовать. И вот когда закончилась война, он едет в Москву. Но Москва к тому времени был закрытый город, и туда никого не пускали. Тогда он решил поселиться недалеко от Москвы, был город Электросталь. И там он тоже продолжает работать, пишет людей, все, но не мог найти такую хорошую работу, чтобы прокормить себя и все, и он видел, что Москва для него закрыта, и он решил возвратиться снова куда? В Молдавию. Он возвращается, и его сразу берут на работу в газету «Юный ленинец» художником. Он оформляет там этот журнал, делает зарисовки, и его сразу, вот в 1945 году он выступает с несколькими работами, он берет участие в республиканской выставке художников Молдавии. Заметили его работы, увидели, и он становится членом Союза художников Молдавии. Что интересно, что уже в 1947 году Глюк выставляет свои первые работы тоже на выставке закарпатских художников вместе с Эрдели, с Бакшаем, с Коцкой, с Манайло. И сразу же его принимают члены Союза художников СССР. Ровесник Манайла Коцки Кондратовича Гаврило Глюк
уже в началі свого творчого пути убрав путь у свою творчості розказувати про труд людей нашої сріберної земли. На його полотнах красні люди нашої земли гиби на хвильку завмерли у своїй неповторній духовній красоті. Художник уважав їх видіння світа, учився у них радуватися жизни і бути щасливими. Трудові сцени наповнені щирої емоціональної тональності, ліризма. Гаврило Мартинович Глюк був сонячною людиною в мистецтві Закарпаття. Він був надзвичайно приязним, надзвичайно доброзичливим. В нього були надзвичайно красиві і гарні стосунки з усім оточенням, з колегами, з приятелями і з нами, з працівниками музею. Гаврило Глюк ввійшов у літопис закарпатського образотворчого мистецтва з 1947 року. До того була складна доля його. Складна, але сповнена творчої роботи, навчання, війни. В 1947 році, завдяки пошукам Червоного Хреста, він був розшуканий і приїхав на Ужгород з тим, щоб з'єднатися з сім'єю свого брата. Ми маємо на виставці представлені роботи якраз того періоду, це графічні твори. На цей момент, в 1947 році, Гаврило Мартинович уже був членом спілки художників Кишинева. Переїхавши на Україну, він змушений був повторно вступати до спілки художників України. Але не було жодного слова проти, всі були тільки за, тому що твори Гаврила Мартиновича на той момент уже були в Третьяковській галереї. Художник много малював із натури. Йому імпонувало передавати світлі чувства, розкривати основи радісного світоощущення чоловіка. Основні герої полотен художника – лісоруби, що своїм трудом примножують багатство землі, селяни, що обробляють землю, вирощують хліб і збирають рясні врожаї, вівчарі, доярки, котрі визивають глибокої частування і поклон за свою нелегку, айбо таку мусайну роботу. Це все гармонічно щасливі, наповнені достоїнством люди, прекрасні у своїй роботі, поступках і помислах. Колись, іще розмовляючи з донькою, покійною нині, на жаль, ми говорили про те, що Гаврило Мартинович, щоби надихнутися, ходив навмисно на базар. Зустрічав простих жіночок із Доброні, із угорських сіл, які привозили плоди своїх городів, своєї праці, привозили на базар в Ужгород. Зустрічаючись з ними, він надихався. Він радів. І коли донька його питала, що для чого ти ходиш на базар, для чого ти спілкуєшся з цими простими жінками, він казав: ти не розумієш. Це найбільше, що може бути, яке може бути щастя на землі, це мати плоди землі і мати можливість спілкуватися з тими людьми, які працюють на землі. Я мала велике щастя і мала велику приємність. Доля подарувала мені такі гарні моменти спілкування з художником. Я можу сказати, що я досить добре знала цю людину. І, звичайно, вона викликала до себе надзвичайно дуже чисті, такі дуже щирі почуття. І він був дуже приязним. І я би сказала, що у Гаврила Мартиновича не було не те, що ворогів. У нього просто не було недругів або людини, яка би відізвалася про нього якось негативно. Гаврило Мартинович Глюк був взагалі такою людиною, який міг захоплюватися. Він захоплювався золотом осені, він захоплювався лісорубами, він захоплювався краєвидами. Він прагнув до будь-якої людини заговорити простою, доступною, зрозумілою мовою. Кажуть, що мистецтво митця, рівень мистецтва високий, вимірюється часом. Але це не стосується Гаврила Мартиновича. Тому що Гаврило Мартинович в післявоєнні роки прийшов у мистецтво Закарпаття уже знаним, відразу зі своєю такою дуже
визначеною творчою програмою. Це був художник-реаліст, художник зі своєю темою, з колом своїх сюжетних напрацювань. Ну, що було основне в його творчості? Це людина праці, це краса людини, це краса життя на землі. І коли говориш про творчість Гаврила Мартиновича, приходять на згадку слова «Зупинися мить, бо ти прекрасна». Бо Гаврило Мартинович упродовж усього свого життя шукав красу. І шукав її не тільки для себе, а шукав її для людей. Тому що цією красою, яку він схоплював, яку він відтворював на своїх полотнах, він дуже щедро ділився з глядачем, він дуже щедро ділився зі своїми близькими, зі своїми колегами. І за це йому велика вдячність. Саме для того, щоб збагатити інших людей, він у спілці започаткував навчання малюванню, давав школи з рисунка. І оці уроки, коли спілкувалися разом, Кашай, Глюк, багато таких молодих художників, вони ввійшли в історію як ті незабутні моменти спілкування із таким масштабного такого цілого всесвіту людиною. Гаврило Глюк був всесвітом, який вміщався в майстерні. Він радо відчиняв своє серце і двері своєї майстерні для всіх людей. Гостей в їхній хаті завжди було надзвичайно багато. І коли він створював своє полотно «Лісоруби», то всі приходили дивитися. Адже для Закарпаття в 1950 році полотно «Лісоруби» – це було щось унікальне. Надзвичайно масштабне, надзвичайно потужне за живописом і за колоритом, за рисунком. Полотно, воно вражало всіх, хто приходили глянути на це полотно. Ми знаємо, що воно здобуло надзвичайно високих оцінок і золотої медалі. Вот кто-то спросил из врачей, что Гаврил Мартынович, а как же вы получили свою серебряную медаль? Как? Что говорит? Собрание? Ну, как торжественно или что? А он говорит, вот только теперь я могу рассказать, как это было. Говорит, мне пришли домой и вытащили из кармана медаль и сказали, вот на, Габи, тебе серебряную медаль со всемирной выставки. Из кармана передали в руки. И поэтому, как, он в одно время он был, значит, он был как бы и рад очень, и в то же время он был очень огорчен, потому что, ну как это, просто в кругу семьи, так тебе взяли, вытащили из кармана, так говорит, ну просто как бумажку какую-то. И поэтому он, вот этот момент он никогда не вспоминал. І в 1954 році Гаврило Мартинович Глюк вирішив повторити, але вже інакший мотив обрав. Це вже були «Лісоруби на вахті миру», так називається полотно, воно представлено в нашій галереї в постійній експозиції. Робота захоплює тонкою нюансировкою, таким яскравим дуже і пронизаним, світлоносним, живописним пластом. І ці всі персонажі, які створені Глюком, вони настільки монументальні, що ми віримо їм, ми віримо Глюку, ми бачимо цих людей, ми бачимо ці гори Карпати, залиті сонячним світом, великою любов'ю художника до людей і до природи навколишнього краю. Він був чутливою людиною, він був дуже прямолінійною людиною, дуже такою людиною, з яким було комфортно. З ним можна було вести годинами розмови, його можна було завжди йому звіритися з якимись своїми думками. Я цим дуже гордий, що ми з Марморощини, він родився на лівій березі Тиси, я на правій, на Тячівщині, він у Всеводі. Хлопці, оці, які тепер є, вони вже не молоді, бо біля 40 то вже не молоді художники. Вони всі устремлені в космос. Їм обов'язково потрібно вселенство. Я не проти, прекрасно, але щоб бути устремлений в космос, треба бути хоч невеличку космічну величину мати. Я і мої колеги, яких я шаную, більш схильні до землі, до теплоти земної, до цієї згорьованої землі, красивої землі. І ось тепер, якщо згадувати життя і творчість Глюка,
Це яркий приклад устремління до землі. До тої землі, де він першими кроками почав по ній ходити. Дивна річ. Люди різної національності, різних шкіл. Кожен з них міг остатися в Римі, в Парижі, в Празі. Вони ж звідти прийшли, візьмемо Ерделя, візьмемо Манайла. Але вони все-таки вернулися сюди і зробили свою справу. Питав я Манайла одного разу, в чому суть? Каже Іван, ми без краю, тобто без землі, без любові, без тої високої любові, глибокої любові до цього краю. Ми ніч. Але із землею, і з тими людьми, які живуть, ми є велети. Бо Гаврила Мартинович, можна сказати, він є велет Карпатського краю. Глюк мене батько прибрав до рук, дуже так ми з ним файненько цимбурували. Він такий був дуже педантна людина, і ще таких людей дуже рідко буває в світі. Тому що він ніколи про поганого нічого не говорив. Лише мог прийти на виставку, якщо мені щось не нравило, то повів, художник хороший, а виставка плохой. От і за виносим було сказано, ну щось там недоробено. Він нікого не образив. Я в нього ніколи не чув десь на когось, бо він щось десь казав, що то такий, то такий. Кожен має своє лице, кожен має свій індивідум, то внутрішня інтелігентність і повага до колеги. Знаєте, мене вражало, і ще й тепер вражає, я все хотів так малювати, як вони. Щоб тут так все мене вийшло. Гаврил Мартинович був дуже великим рисувальщиком, знаєте, і дуже визначним портретистом, а то зобов'язувало, знаєте, потім він пішов на пейзажний жанр і довгі роки у пейзажі робив. Пам'ятаю, ми виходили тоді з батьками, з Глюками, з тьотю Раю. У нього козлик був такий, машина, що є там на пам'ятнику зараз. Виходили в Кам'янець, там є у нього кам'янецький період, такі жовті, оранжеві хижки, знаєте, все. Він то настільки прорисовував, що вже й не треба було стільки прорисовувати. Це все було на місці, там ні одна хижася не валила, знаєте, з точки зору перспективи і так далі. Він прорисовував. І він був дуже, як вам казати, була у нього така фраза до мене, що чи добре я це роблю, чи я сучасному позову відповім. У нього була така фраза, я це чув неодноразово. Я не забув, він потім почав маленько стилізувати у кольорі, почав великі плями робити, коли вже перейшов до пейзажного жанру. Бо був такий період, що перейшов до пейзажного, не лишаючи графіку. Але пізніше він вже потім кольорові портрети, але графічні робив. І вам сказати, він все був такий, що хочу йти в ногу з сучасністю, бо тоді вже і абстракціонізм все почав при Хрущову, пам'ятаєте, оці всякі засудження абстракціонізму і так далі, як і мистецький напрямок. Неправильно, бо чим більше то тоді заборонялося, тим більше треба було дозволити. Ні, а потім люди скажуть, глядач скаже. Бо є такий термін, знаєте, у мистецтві, що каже на одного художника, та на всіх кажуть, він має свого глядача. А це є критерій. Це була надзвичайно високопрофесійна людина. Прекрасний рисунок, композиція, фігуральні композиції, колористика. Від Глюка було можна навчитися дуже багато, при тому та інтелігентність, надзвичайна інтелігентність. Як він мав машину, я пам'ятаю один із пленерів у Ясінях. Ми приїхали як молоді художники достроково раніше, щоб то підготувати. То як раніше були там лозунги, зустрічають, міжнародний пленер і так далі. І ми приїхали з Йосипом Бабицем на день раніше, приготували ту зустріч. На другий день художники приїжджають, ми їх чекали десь після обіду. А тут Глюк Гаврило Мартинович з Роскіним Михайлом приїжджають до обіду. Гаврило Мартинович, як тобі перший? Ну та як то? Ми ще вчора виїхали, та й прийшли ж перші. Такий був і надзвичайно, хоча б такий інтелігентний, але мав почуття гумору. Приємна надзвичайна людина Гаврило Мартинович. Надзвичайно. Ерделі
я вже не застав живих, але другі його учні, такі як Андрій Андрійович Коцка, Контратович Ернест Рудольфович, Монайло Федор Федорович, Кашай Антон Михайлович, Глюк Гаврило Мартинович і дуже багато інших. Я з ними і спілкувався, і працював, і малював. Багато ми ходили по пленерах, по етюдах. Ну, ця виставка сьогодні, вона складається в основному із творів, які представила родина художника. І я хочу скористатися нагодою, скористатися можливістю, подякувати за це внукам художника, подякувати чоловікові покійної Анночки, доньки художника, за те, що вони дали нам змогу такого гарного, приємного спілкування з творчістю цього великого майстра. Звичайно, ми могли доповнити експозицію і нашими музейними творами, а їх у нас близько 70 творів Гаврила Мартиновича Глюка. Але ми якось вирішили, що краще буде показати те, що є у спадщині родини художника, тому що те, що є в нашому музеї, ми можемо показати будь-коли. Хотів би сказати, багато з нас ми живемо в такому цікавому краю, багатомовному, да? І більшість із вас так чи інакше, мабуть, знає, що по-німецьки означає слово «глюк». Це щастя. Це була та людина, яка навчилась бачити щастя просто в обличчях людей, в роботі людей, в звичайному неприкрашеному побуті. Мало того, він навчився висвітлювати це щастя в своїх полотнах. Ось, і навчив цьому свою родину і доньку в першу чергу. А наша мама навчила і нас, і любити мистецтво, і продовжувати зберігати його. Тому, враховуючи, дійсно, що мамі вже 2 роки немає, але завжди багато років, кожні 5 років, як мінімум, мама займалася виставками. Вона була головний ідейний організатор, вдохновитель, фізичний організатор, вона працювала над створенням книжки, вона добилася створення скверику і пам'ятника творчості Гаврила Мартиновича Глюка. Якось так, коли ми будували цю виставку, коли ми працювали з цим матеріалом, а працювали ми з величезною насолодою з цими творами Гаврила Мартиновича, така думка до мене прийшла, що є чудовий пам'ятник Гаврилу Мартиновичу Глюку, маленький пам'ятник великому художникові, маленький невеличкий пам'ятник велету закарпатського малярства. І справа не в тому, якого розміру цей пам'ятник, а справа в тій глибинній наповненості, який закладено в цей твір. Зображений Гаврило Мартинович, коли він збирається в подорож у життя. Він збирається у пошуках краси. Він збирається, щоб цю красу зупинити на своїх полотнах і щоб цю красу довести до нас. І от ті полотна, які нині представлені на цій виставці, дуже красномовно, дуже переконливо доводять саме це. Тому що якщо ми познайомимося з тими творами, які тут представлені, то ми побачимо, що вони надзвичайно сонячні, такі ж сонячні, яким був і сам художник. Ну, ми всі знаємо, що таке Глюк. Глюк – це в перекладі означає «щасливий». І я думаю, що Гаврило Мартинович був насправді щасливим митцем, бо тільки щасливий митець міг творити таке щасливе мистецтво, яке ми бачимо сьогодні на цих полотнах в залах нашого музею. І користуючись нагодою, я хочу запросити всіх до нашого музею і висловити впевненість в тому, що, звичайно, кожний знайде тут для себе близьку його душі і серцю картину. Картина, яка буде тішити око і яка буде вгамовувати нашу спраглу до естетики душу. Я думаю, що кожен, хто прийде на виставку, побачить цю чудову виставку, познайомиться або відкриє для себе Глюка вперше чи вже в котрийсь раз, дійсно скаже про це, що це наша гордість, що це нам надзвичайно повезло закарпатцям, що доля склалася так, що закарпатці підкріпилися таким чудовим художником, емоційним, декоративним, художником, який із Румунії переїхав на Закарпаття, знайшов тут свою батьківщину, свою велику любов, свою сім'ю, своїх
однодумців, своїх соплеменників, соратників, зробив для цієї землі все, що він зміг зробити своїми талановитими руками, своїми талановитими думками, і бажав цьому краю успіхів і великої любові. Гавриїл Глюк – фігура в іскусстві Подкарпаття знакова, ярка, неординарна. Він був щасливою, світлою, сонячною лічністю і творцем. Завто його полотна такі світлі і ясні, зогріті теплом сонця, наповнені ощущенням щастя і радости життя народної землі, котрі художник удав у шитки свій величезний талант живописця.